Ви скажіть, скільки ж треба часу для того, щоб запустити ринок? Я не знаю. Ми поживемо, побачимо, до чого призведе цей ринок. Це емпіричний експеримент, вибачте за тавтологію, наслідків якого точно не знає ніхто, бо не моделює влада наслідків своїх рішень. Це я вам гарантую. Зеленський подякував. Зеленський має право подякувати. Пряма мова. Своєрідно, але подякував. Хочу подякувати кожному нашому депутату, слуги народу. Сьогодні була дуже важка робота. Ми сьогодні зробили, я думаю, навіть і я, і ви, ми зараз не уявляємо, що ви відмінили дійсно економічне рабство. Отже, це була пряма мова, і тут дійсно каже, що ми не знаємо, що ми зробили, не уявляємо ніяк. Мене остання фраза цієї подяки, взагалі, тобто пан Зеленський щиро вважає, що він відмінив економічне рабство. Він все ж таки, більше це для нас з вами, бо це від відповіді на це питання тут дуже багато залежить. Я можу сказати, що президент Зеленський точно помиляється, якщо він вважає, що він економічне рабство відмінив, бо економічне рабство в першу чергу пов'язане з мізерними доходами населення і мізерними заробітною платнею, в першу чергу, до речі, на селі. Тому це величезна помилка.